Він народився у маленькому німецькому містечку Констанц у багатодітній родині. Любов до Бога, як власне і милосердя, перейняв у своїх батьків. Вони завжди мріяли пов'язати своє життя із церковною діяльністю. Однак їхня мрія втілилася у життя саме завдяки сину. Ми 5 дітей вдома. 3 браття і 3 сестри. Але цікаво, що мій батько найбільше зі мною гуляв. У ліс, і туди, і туди. Я пам'ятаю, один раз він ставав і сказав: «Йосиф, подумай, якщо ти бачиш там священика, і тепер прийде від неба ангел, хто буде кого спочатку вітати, привітати?» Тоді я сказав, я був маленький хлопець, звісно, священик буде ангела вітати, привітати, тому що ангел – це великий. Тоді він сказав мені: «Ні, Йосиф, спочатку ангел буде вітати священика, тому що він знає, що священик служить Ісусові». Тоді у моєму серці, як дитина, було покликання священика, дуже, щось дуже велике. Попри щиру любов до Ісуса та батьківські поради, спочатку юний Йозеф вирішив присвятити себе іншій справі. Вивчився на залізничника і пішов працювати провідником потягу. Нині жартома розповідає, на рішення спочатку вплинула досить вагома причина. Тому що хлопець, дитина є дитина, коли будеш 20 років мати, тоді дівчата теж гарні, не? Я тільки був у церкві, я молився, тоді я чув, як один говорить до мене: «Йосиф, стай моїм священником». З моїм вухом я чув це. Я дивився, хто говорив, ніхто не був. Тоді я відчував, або Ісус, або ангел, або це мені не важливо, але небо. Аби змінити професію, довелося здобувати ще одну освіту. Йозеф спочатку вступив у вищу богословську школу, потім у церковну семінарію. Стати священником зміг тільки у 34 роки. Нині Йозефу 70 років. І вже 25 із них він живе і працює в Україні. За цей час встиг зробити стільки добрих справ, що їх просто не зрахувати. Про них Йозеф не любить навіть згадувати. Каже, найважливіше, що йому вдалося зробити насправді, не має матеріальної цінності. Моя найбільша радість, це я можу сказати, моя більша радість, це є, якщо я бачу, як Ісус починає жити у серцях людей. Це може бути дитина, що мала перше причастя і залишається у контакті до церкви, так що я бачу, як дитина не тільки з тілом росить, а також у душі. І це може бути шлюб на пара, що вони вінчалися і залишаються вірними і стараються. Це велика радість. Не? Патер Йозеф – дуже жертована особа, безкорислива особа. Він відповідально відноситься до всіх тих, навіть в теперішній час, час пандемії, ми маємо щодня на службі Божій, після служби Божої розарій перед адораційним Ісусом, і він просить Господа про ті милості, які потрібні в цей час. На кожній службі після Євангелія він дає практичні поради і настанови для прихожан. І це мовою такою простою, доступною, що буквально повітря бринить і така звенюча тиша на службі. І кожен ловить кожне слово, розумієте? І після служби ми виходимо такі з маленькими крильцятами. Ми виходимо піднесені, усміхнені, щасливі, тому що він дає якісь такі практичні поради з власного життя інколи. Йозеф Трунк приїхав до України в один з найважчих її часів у кінці 90-х. Чоловік розповідає, його сім'я завжди жила бідно, тож злиднів він не боявся. Однак від побаченого тут просто був шокований. З перших днів перебування на Закарпатті священик почав докорінно змінювати життя та сприйняття світу кожної людини, з якою зустрічався. Він відбудовував церкви, які свого часу зруйнувала радянська влада, допомагав у проведенні ремонтних робіт у школах, сприяв газифікації населених пунктів, допоміг у будівництві будинку для престарілих. Він завжди допомагав і донині особисто допомагає всім нужденним. І у творінні добрих справ ніколи не бачив ні перепон, ні меж. В Синяку був момент, коли настільки був великий сніг, що дві неділі не було світла і не доїжджав транспорт. Тобто люди не мали можливості з зовнішнім світом зв'язатися. Це була велика трагедія, тому що це відірване село було. Я особисто звертався в
адміністрацію президента, і тільки через 2 тижні був висланий такий танк, який пробив дорогу. І от за цей період він із конями привозив хліб для села. Він дуже багато допоміг в селі, тому що, наприклад, ми вже мали проєкт газифікації, але фінансування на впровадження в життя не було. Він допоміг газифікувати село. Десь в кінці 98-го року, так десь можна було вже, було одержано дозвіл на побудову у Павшині будинку престарілих. Такий будинок існував у місті Зондхофен, це в Баварії, да? І мерія цього міста вирішила цей будинок ліквідувати, сиротинець, як ми кажемо, да? Дитячий будинок. І довго вони думали, куди його передати, і благодаря старанням нашого священика було домовлено із мером міста, що будинок вони передадуть на Закарпаття для будівництва будинку престарілих. Всі, хто особисто знайомий із Йозефом Трунком, розповідають, це не просто місіонер, не просто духівник або наставник. Це яскравий приклад для наслідування, приклад жертовності та відданості своїй справі. Вже нині не просто прихожани церкви, а вірні друзі Йозефа кажуть, за 25 років перебування тут він навчив кожного простіше дивитися на речі, знаходити вихід навіть із безвихідної ситуації. Він власним прикладом показав, що робити добрі справи потрібно просто так, а не за дякую. Причому робити їх по відношенню до кожного, а не тільки тих, хто нам приємний. Він навчив, що незалежно від віку, професії, фінансового або соціального статусу, потрібно просто залишатися людиною, простою та щирою, після спілкування з якою відчуття, ніби сонця напився.